Земля наша доля, всім родом з поля, на твоїх просторах оцвітання ми сонцем зустрічаєм, сонцем проважаєм, на тобі зелені стелем килими. Уявіть собі на хвилинку, що у нашого народу забрали пісню. Не шелестить ніжним леготом колискова немовляті, не обіймає теплими крильми пісня закоханих, не в'ється жайвором над росяними ланами, не вітає золотими сурмами світ сонця. Чи можливо уявити собі таку картину? Ні, бо пісня – це голос душі мого народу, а душу забрати, відкинути неможливо. Споконвіку славилася українська земля піснями, співучими голосами. І сьогодні, дорогі друзі, ми хочемо познайомити вас з жінкою, для якої пісня стала стержнем душі, стержнем життя, який тримає на цьому світі, допомагає у важку хвилину, додає радості у щасливі дні. Знайомтесь, Чала Ольга Панасівна. Праці пісень. Ольга Панасівна, давайте ми з вами познайомимось ближче. То ми познайомилися з вашими піснями, з вашою творчістю, але я думаю, що нашим телеглядачам було б цікаво дізнатися трошки про ваше життя. Отож, розкажіть нам про себе. Пожалуйста, розкажу. Ну, я, звісно ж, не Миронівського району, уроженця, а Рокитнянського району. Рокитнянського району, села Запруддя. Таке найдальше село від Рокитної, 25 кілометрів. Народилася в сім'ї простих селян. Ну, жаль, мами довго не... У 7 років у мене вже мама вмерла, нас осталось четверо. І я... Отам ми так уже хазяйнували у 4, а батько на хвербі. Ну, найстарший 9, мені 7 років, братикам 4 і 5 місяців одному. На жаль, тому що 4 роки був у 2 класі вмер, а цьому, що 5 місяців вижив. Січас такий герой у Дніпропетровську займає посаду районного ветврача апостолові. Ніхто б не подумав, що воно й виживе. Ну, а ми із сестрою такі були з малку. Співучі. Не мама, ми є мама, нам наче все равно, але що страшно було, вийду на город і страшно плачу. Услух. Кричу, що де ж це мати, чого вона не йде, а сусідська бабка Настя. Не знаю, чи то вона родичка, чи, бо там нас підряд 20 хат лучки. Чи то всі родичі, чи і баба Настя родичка. Призвала мене до себе та каже: «Не плач, дитинку, мами вже не вернеш, а голівка болить, як плачеш», кажу, «болить». Вона мені капустяного листя вирвала, приложила до голови і каже: «Не плач, ти ж чуєш, як я усіда співаю, теж хочеться плакати, але я співаю». «Значить, і ти, дитинку, вчися, як хочеться тобі плакати, то ти співай». Та баба Настя такі пісеньки гарні знала, такі жалібні. І коли вона не співає, я сяду на стежці, вислухаю. І пішла далі. Така робота була у нас із малку. Рибу ловить із батьком цілими ночами було. Рибу ловлю, човна гоню, а батько сітки закидав. А на ранок уже дивись у карлик пішки. Тягнеш ту рибку, продаси, та й копійчина є. Так ми й жили. А днем уже очереджала для коровки. І то човном цілий день і подальші їду. От свого рода там така левада, нажну очерету, повний човен, їду і співаю. Але як туди їду, я тирі поставлю, назад їду, я вже їх трушу, рибку витягую. А сусідка Катя на городі всіда полить. Тільки я їду з рибою, вже співаю, виходила на берег Катюша. Та Катя йде, я їй рибку віддаю, них. Вона багатенька була, пожарить ту рибу. Я знов поїхала за очеретом, вона принесла рибу, ми вдвох поїли і далі працюємо.
Сама собі дівчина здивувалася, де ж її краса тоніка подівалася, чи у тому морі, що купалася, чи на полотенечко, що влюблялася, не на полотенечку, що втиралася, а у того милого, що влюблялася. Отак і 10 класів кончила, мачуха вже була, роз'їхались ми, я на Донбас зразу поїхала, хоч і гарно училась, ну змоги не було вчитися. Поїхала на Донбас, там сестра моя завербувала, старша, подивила, що дівчата йдуть із шахти, та це ж дівчата з шахти йдуть, то і я ж піду, молодогвардійці ж, там же ж були, і так скортіло. Та може не так за трудом, як за грошима, бо тоді ж там гроші, а я боса поїхала. Баба Настя дала пів хлібини, і ми поїхали там з однокласницею милою туди. Ну там ми то й поженилися з своїм чоловіком Миколою, долю, долю знайшли. У шахті було, співаю, от ця дівчинка мене з ума свела. А начальник шахти мене не пускав у шахту, бо ще ж малолітка була. Ну, каже молокосос, я тебе запомню. Тільки сходить у шахту, а я кричу. Робила машиністом електровоза, робила мотористкою, ще й на ліб'йотчицю вивчилась. А машиністом любила це страшно, електровоза. Ось тут тільки що, а тут через 5 минут, уже за 5 кілометрів, тягну грузу, вагонів 60 і співаю. Ну, він зловив мене разів два, начальник шахти. І виходжу я з того, а він мене жде там ще Маша одна, я вас у Дом культури везу, з вас артистів зроблять. Повіз, і що ви думаєте? Борисовна, я не роззявила там рота, і я втікла. Той начальник поїхав, злякалась. На другий день питав, то як артистку? Кажу, та ні, я втікла. Та втікла. Ще раз повіз, приручив до того директора. Каже, зроби з неї артистку. Та куди? Я не здалась ні на що, знову втікла. А так тільки де поглибше йох, або у шахті кричу, співаю. Розчесали кучері дівчата і підвели брови для краси. Ти роби, як вчила тебе мати, не обрізуй русої коси. Ти роби, як вчила тебе мати, не обрізуй русої коси. Хай вона росте густа та пишна, чорнобровим хлопцям на біду. Я ж тобі, моя чарівна вишне, сам троянди в коси заплету. Я ж тобі, моя чарівна вишне, сам троянди в коси заплету. Встану рано вранці до схід сонця, назбираю квітів польових. Що ж є краще за дівочі коси і троянди вплетені у них? Що ж є краще за дівочі коси і троянди вплетені у них? А коли настане день весілля, ти розпустиш коси по плечах. Ой, яка красива ж моя мила, я її носив би на руках. Ой, яка ж красива моя мила, я її носив би на руках. Дарував троянди їй червоні, говорив чарівні слова,
тільки в її серці кам'яному не лишилася любов моя. Тільки ж в її серці кам'яному не лишилася любов моя. Вже проходять роки молодії, не одна уже пройшла весна, а любов ще й досі серце гріє, хоч вона давно вже не моя. А любов ще й досі серце гріє, хоч вона давно вже не моя. Кажуть всі дівчата однакові, лиш у моєму серці ти одна. Полонила серце юнакові, а ключі від свого не дала. Полонила серце юнакові, ніби та веселка чарівна. Я дарую пісню тій дівчині, що любов мою не зберегла. Хай про мене ще хоч раз згадає, хоч і любить іншого вона. Хай про мене ще хоч раз згадає, хоч і любить іншого вона. Розпустили кучері дівчата і підвели брови для краси. Ти роби, як вчила тебе мати, не обрізуй русої коси. Ти роби, як вчила тебе мати, не обрізуй русої коси. Ще ж приїхали ми тоді сюди, бо треш тут струїться, а жінок вивели в 58-му році вже з шахти по приказу міністра вугільної промисловості. А чого саме сюди, на Пустовітівську землю? А це ж чоловіки звідси. Оце ж він тут привіз мене в таку хатиночку, як ото в Тараса Георгійовича Шевченка. Така манюсінька, голову треба нагинати, як заходить. А я все співаю з хати та в хату, як того. А свекруха тільки поглядує та думає, Господі, куди попала і співає. Іваночку погерою, привіз син. Поїхали в Запруддя ж до батьків туди, до моїх, до мачухи ж та до батьків. Там хатинка гарна. Та свекруха й почала плакати страшно. Чого ж це ви плачете, сват пита. А що ж ви, каже, бачили б, чи ви ж бачили, яка хата. А вона всю дорогу співає. Єдно, мамо, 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 мамо. Ну, наче й байдуже було зразу. А тоді я цю Любу маленьку родила у 7 місяців. Підірвалась тут я. А він пішов на комбайн у Пустовітах, перебило йому ногу. І вже він попав у хірургію, а я у роддомі. І оце таке сімейство казалось, неблагополучне зразу, після шахти. Там було все благополучно, а тут. Ну і Білека йому дав легку роботу після того. Яку роботу? Млина, щоб молов людям. І дерті, і борошно. Ой, там саду, саду зеленім, там де калинонька цвіте, згадай, згадай, як ми кохались і розійшлися раз на все. Згадай, згадай, як ми кохались і розійшлися раз на все. Згадай, як ми удвох сиділи, нам соловейко щебетав, нам зорі весело світили, згадай, що ти мені казав. Твоїм словам повірила я, бо я була ще молода. Я рідний край свій залишила і за тобою поїхала. Ти привіз мене на чужину туди, де з роду я не була. Ти покохав собі другую, а я осталася сама. Кругом мене чужі люди, до кого я пригорнуся.
Піду, піду в садок вишневий, соловейком розмовлюся. Піду я в теє синє море, туди, де маю я потопать. Прощай, прощай, коса дівоча, більш не буду тебе чесать. Прощай, прощай, коса дівоча, більш не буду тебе чесать. Ой, у полі, три тополі, та все зеленіють за одною дівчиною, сільські хлопці мліють за одною дівчиною, сільські хлопці мліють. Ой, не мрійте, козаченьки, бо я вже й не ваша. Наїхали чужі люди, взе дівчина наша. Наїхали чужі люди сірими конями, та й забрали дівчиноньку з чорними бровами. Тепер в теї дівчиноньки ні батька, ні неньки, тільки в саду вишневому п'ють соловейки. Тільки в саду вишневому п'ють соловейки. У цей час дояркою роблю і у Масловку в техніку разом з друзями. Отак, заочно. Не, у 6 часів коло хати автобусу, пів 8 я вже в Масловці, ще людей сплять там, а я вже там як там, у дорозі учила, і конспекти писала, і по перервах, і скрізь. Ну, кончила я той технікум, бігаючи. І корова була, і свині, і качки, і гуси, і двоє дітей. І я вже на 3 часа вдома, і то кончила я ще із червоним дипломом. Не признавала, як 4, то це не оцінка. Все на передній партії, все. Після того батура сходу, в кого червоний диплом, білу церкву. Та не маю ж я змоги. Вже ж дітки учаться, і я учусь. І ще й строїця почалась. Ну, кончила Люба 10, а хлопчик ходив 7, по-моєму, так. Вона 3 роки менше. А я кончила інститут. Так і закінчила. От уже Любі треба поступати. Хотіла ще педфак кончити заочно год. Ну, не збулася мечта. Люба поступила в медичне. О, а я далік сиділа, тако в вікно дивилася, якщо є той твір, то махнеш. Я її снарядила так, як сама студентом 19 год пробула. О, написала все, поступила до цього учиться. Ось і хлопець вже 10 кончав. Слухняний блідний. Підеш на повара, піду. Підеш на закройщика, піду. Дядю приїхав Толя. Хай йде на ветврача в Білу церкву. Ну, і поїхали ми туди, документи повезли. Здав він екзамен. 2 четвірки, 5-ка. І 1 3. Пройшов ще й бал лишній. Кончив інститут. А тоді, кажу, ще й педфак кончив би. Пройди материну і дорогу. Мрію, так? Ага. Ну, школа не дає направлення, туди треба знати. Поїхали у Масловку. Візьмемо направлення.
той директор, каже, смійся, я ветеринарію читати. Він там читав ветеринарію 2 роки, а тоді поїхав на стаціонар, їздив вже. Я всі сили вкладала, щоб ущербу не було, і він кончив педфак. І викладав там 5 років. А тоді там якось, що Глоба каже, хай його товариш Євтушенко Віктор Степанович, почитайте, йди в колгосп поробіть трошки. Поки той він на пенсії, хай трошки підробиться. А той Дмитро приїхав додому, а Євгенович головою став. Каже, та чого ти будеш там? Хіба тут телят не хватати поросят? І курі є. По твоїй лінії піде, бо я була. Кончила ж інститут і робила начальником птахокомплекса от 15. І головним зоотехніком робила. Але зараз вже по 10 років доїла. І він прийшов у колгосп і робить оце ветврачом, а доця медсестрою водолічебниці. А я коло цих дітей оце такі. Оце такі. Живу. Ой, на горі та сухий дуб, ой, на горі та сухий дуб, ще біла береза, ще й біла береза, а під тою та березою, а під тою та березою вода протіка. Там козак та молоденький, а там козак та молоденький, коня й напуває, коня й напуває. Ой, любив козак дівчиноньку, ой, любив козак та дівчиноньку, тепер поки дає, тепер поки дає. Запряжу я коней пару, коні воронії, та й поїду доганяти літа молоді, та й поїду доганяти літа молоді. Як догнала літа свої на кам'яній мості, ой, верніться літа мої, хоч на час у гості, хоч вернемся, не вернемся, а вже ж не до тебе. Було б тоді шанувати, як були ж ми в тебе. Було б тоді шанувати, як були ж ми в тебе. Ольга Панасівна, от дивіться, це таки, мабуть, дехто й дивувався. Ну як так, таке життя. І в той же час завжди поруч з вами пісні. І ми сьогодні ще і слухали вже пісні ваші, і ще будемо слухати. І не можна сказати, що там тільки сумні пісні. Звичайно, це ну, така маленька краплиночка з того моря пісень, що ви знаєте. Ми просто ну, не в змозі показати всі ваші пісні, щоб усі їх переслухати. Це просто неможливо, мабуть, життя б не вистачило на це. Да. Ви знаєте,
Ну чому все ж таки от вашою супутницею, порадницею була пісня? Чому саме пісня? Пісня того, що я страшно полюбила пісню, і в ній можна висказати все. І хороше, і веселе, і жартівливе, і друзів згадати. І якщо тебе оточують хороші друзі, легко живеться з піснею і з тими самими людьми. І я не можу розлучитися своєю душою і з цією піснею. Я не можу представити життя без пісні. І таких товаришів, які в мене, оточують мене. Ольга Панас, ну давайте якраз ми і повернемось до ваших товаришів. Ну, наскільки нам відомо, я думаю, що наші телеглядачі все-таки звернули на вас увагу як учасницю хору «Радість», так, Пустовітівського. Так. Як ви прийшли в той колектив? Як ви там стали співати? Як вас нам прийняли? Зразу, коли я прийшла, трошки почався хор, а я десь то була в якомусь відрядженні. От я приїжджаю чи на повищенні кваліфікації. Прибережному, по-моєму, кажуть, у нас хор організувався. Ну, а я головним зоотехніком робила. Так, наче подумати, нема коли. Так я, як почула через стіни ці пісні, сиділа на правлінні. Та що це, я туди не піду. Там мене ще туди ніхто й не кликав. Пішла я, сіла і сижу. Ну, козак був керівником, тоді ще був рябець-баяністом, його вже немає. Ну, до того ж мені понравилося, я помовчала один день, а тоді й почала свої таланти проявляти. Ну, я знаю, ну я кричу, наче найдужче там. І козак обратив увагу, от вона може, оте може. І чого вона тільки не може? І як чуть щось, то о, каже, вже придурюється. Та де я придурююсь, мені би, кажу, кричати, то я можу. Тільки помовчати, може колись заболить горло. А так, і з першого дня, і до сьогоднішнього дня, це по важливій причині я могла тільки чогось не бути на хворобу. А так, всіда на репетиціях, всіда у подіях. Це для вас була наче друга ще сім'я, так? Так, куди? Це ми можемо їхати до Білорусі і не затуляти ротів з Катериною Харлантівною. От Пустовіт до того, той козак оглядується, та вже просить, дівчата, не можна капельно з закритим ротом. Вже йому надоїло. Це не повторяли ні одної пісні, отаку дорогу. І були на співочому полі в Хмельницьку, і були в Польщі, і це ж у Білорусі, і в Києві не раз були, по селах скрізь були. Без мене ніде не було. Я считаю, це гріх. Це гріх, наче не будь. Якщо Богом даровано, то треба його віддавати, це, мабуть, людям, так? Це треба для людей, щоб було воно хорошо. Терен мати коло хати білим процвітає, сидить голубой на дубочку, голубка літає. Годі ж тобі, голубонько, по полю літати. Іди сядеш, ой, коло мене щось маю казати. Іди сядеш, ой, коло мене щось маю казати. Іди сядеш коло мене, щось маю казати. Записали, ой, молодого мене у солдати. Нехай пишуть, я плакати не буду. Ти за гору, а я за другу, за тебе забуду. Ти за гору, а я за другу, за тебе забуду. Візьму я відеречко, піду на левади, побачу Василечка,
та й наберу води. Побачу вас і легечка, та й наберу води. Тихенько я ступала з холодною водою, аж чую, що співає Василько під вербою. Аж чую, що співає Василько під вербою. Не сам же він співає, не сам же він стоїть, цілує й обнімає й за рученьку держить. Я ж це як почула, та й не змогла ступить. Він клявся ще й божився, одну мене любить. Він клявся ще й божився, одну мене любить. Візьму я відеречка, піду на левади, побачу Василечка, та й наберу води. Побачу Василечка, та й наберу води. Ольга Панасівна, ну от ми зараз з вами говорили, чи ви їздили дуже багато з колективом, багато виступали. Чи був у вас якийсь концерт, яка зустріч, та, що найбільше вам запам'яталося? От та, що, як то кажуть, завжди для вас навіює якісь такі приємні, радісні спогади, чи навпаки, дещо такі щемливі? Була така зустріч, концерт? Концерти – це хорошо було у Хмельницьку на співочому полі. Там якось з усіма артистами, там була і Кереченкова, там була і Ніна Матвієнкова, там, ну, і Ігнатюк, і та багато, всі ці ж артисти, наче України. Так ходиш гордо з піднятою головою, що й ти, наче між ними. Та на ту Кереченку так заглядувала, та думаю, от якби ти знала, як я твої пісні люблю. А так дуже хорошо бути між людьми. Оце, наче там найкраще було нам. Ми там були тиждень і репетірувались багатою ночі, труда багато було. Ну так, найбільше запам'ятали. Найбільше, так? Найбільше, хорошо було. Що жарко це було, так десь, по-моєму, в серпні, липні, що температура висока була. Ми там посмалились на тому співочому полі. Ну, разом з тим і приємно. Ну, пам'ять залишилася на все життя. Да, так, да. Ольга Панасівна, звичайно, ми вже говорили, що пісень у вас дуже багато, пісні різні, але все-таки, мабуть, ви віддаєте перевагу якимось чи сумним, чи навпаки веселим. От які ви пісні полюбляєте більше? Звісно, веселі пісні більше нравляться. Ну, а сумні, наче, більш такі життєві, життєві, а веселі, то це, смотриш, де, наче, хочеться щось співати веселе, от на свадьбах там не згасає, щоб щось веселеньке заспівати. А так у компанії просять, то заспівай. То хтось хоче матір нагадати, як заспіваєш, то й поплачуть. Кажу, ні, так більше не буде, давайте танцювати. Веселіше якоїсь, так. А коли вам найбільше співається? Коли? Як прийду на хор, та там хочеться всю душу віддати, щоб було так, як це належно. Мені так думається. А так, співаю я це, скільки вдома була, і то, як щось не ладиться страшно, щось у роботі казав сусід, ой, це в неї здорово не ладиться, бо вже здорово співає. Щось вже не ладиться, то вже хто лається, хто плаче, хто, а я то співаю. І по душі каже Миколич, оце вже, мабуть, щось в неї здорово не ладиться, треба піти довідатися. Ой, гаю, мій гаю,
гаю зелененьки, чом на тобі гаю, та й листячка й немає, листячка й немає, дуб дуба коли. Та й дрібні листи пише, дрібні листи пише, а в листах питає, чи привикла сестро, ой, у чужому краю. Ой, хоч не привикла, мушу привикати, таку й нещасливу, ой, породила мати, таку й нещасливо, та й породила мати. Я додому йду, я йду до своєї хатини, де як маковий цвіт промайнуло дитинство моє. За літами літа пропливають ключем журавлиним, а зозуля кує, а зозуля кує. За літами літа пропливають ключем журавлиним, а зозуля кує, а зозуля кує. Я до хати прийшла, я прийшла до своєї хатини, що давно вже нема, тільки ясен стоїть на виду. І здалося мені, втерла очі краєчком хустини, біла вишня в саду, біла вишня в саду. Щоб в житті не було, я вернусь до тієї стежини, що в дитинство веде і спокою душі не дає. За літами літа відлітають ключем журавлиним, а зозуля кує, а зозуля кує. За літами літа відлітають ключем журавлиним, а зозуля кує, а зозуля кує. Порахувати всі пісні не можна, ті, що ви співаєте. А ви коли-небудь задумали, скільки ви знаєте пісень? Сотри не менше. Ви ніколи не рахували? Не рахувала. І не записували навіть назви їхні? Ні, у мене там три зошити списані такі великі, що є. А не рахувала, стільки їх. А в основному, які ви пісні любите? Чи українську народну пісню, чи російську навпаки, чи, може, авторську пісню якихось там композиторів, поетів? От яка пісня вам більше до душі до вподоби? Мені нравляться пісні, це найбільш народні такі, щоб відкрита душа і так от свободно себе. Ну я
що завжди себе сковано, чи така життя була, чи що. Завжди, каже козак, якби їй писати, щоб вона не чула не і не бачила. Отак, щоб підкрастись ззаду та записати, це в неї наполовину краще получалося. А так, як вже ти до неї забалакав, то вже, каже, в неї, наче хтось давить, чого. І сама себе так пересилює. А так от, щоб наче на свободну душу, щоб його сюди заспівати, багато краще було. Мабуть, можна сказати, що от пісні – це як ваші діти, так? Ви да. кожну любите, кожну лалієте, кожну викохуєте своєю душею, своїм голосом. А чи є любиме дитя у вас серед цих пісень? Є така пісня, ну, без якої ви не можете уявити жодного свого дня? Да. Пісня про матір, світла юність пройшла. Це саме така пісня хороша. Ну, я її в цих піснях і не співала. А коронна моя пісня – це на добро. На добро. Така вона, значить, відкрита і для всіх людей. Така, мабуть, як наша земля, як люди, так? Як наша земля, да, як цей наш край український і земля наша. Чотири воли пасу я, а в зеленому садочку знайшов милий собі другу, лишив мене дівчиночку. Знайшов милий собі другу, лишив мене дівчиночку. Чотири воли пасу я, писане на них ярмо. Ой, недаром поцілував моє біле личко дарма. Ой, не один поцілував моє личко біле дарма. Слухай, слухай, мій миленький, біда битя та й побила. За те, що ти мене кинув, за те, що тебе любила. За те, що ти мене кинув, за те, що тебе любила. Може, на її не треба. Та й Петрівня, та й не куй рано по діброві. Не буди мене молодої. Кругом мариноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде. Стороною, та й на мою роженьку червону. Стороною, та й на мою роженьку червону. Ой, на морі хвиля, при долині роса, стороною дощик іде. Стороною, та й на мій барвіночок зелений. Стороною, та й на мій барвіночок зелений. Сьогодні Івана, а завтра купала. Рано вранці сонце зійшло, рано вранці, та й на мою роженьку червону. Рано вранці, та й на мою роженьку червону. Ой, на Івана, та й на купала, красна дівчина квіти збирала,
пучечки клала, до річки несла, ой, наїва тайна купала, ой, світи сонце, світи тайне грій, щоб мій віночок тайне згорів, щоб мій віночок живим дістався, щоб маленькому руки дістався. Ой, наївана тайна купала, красна дівчина квіти збирала, пучечки клала, до річки несла, ой, наївана тайна купала. Ольга Панасівна, от пройдений якийсь певний відрізок часу, так, пройдений певний відрізок життя. О, і ви, от, поглядаючи туди, що вже пройдено, і ще попереду, я кажу, дасть Бог, все буде добре, ще будемо довго-довго з вами зустрічатись і співати, і записувати ваші пісні. Але все-таки кожна людина планує щось наперед. От які ваші плани на майбутнє? Не тільки творчі. Чого ви ще хотіли досягти в житті? Чого ви ще хотіли побачити? Я хочу ще побачити внуків, щоб вони були щасливими, життєрадісними. У мене два хлопчики, внучки. Один оце поступив Любен Доцін в університет торгово-економічний в Київ. А доця буде ходити у сьомий клас, внучка. А Юрчик маленький ще, це у Дмитра, у сина, одненький хлопчик у них. Ще тільки буде ходити у третій клас. Відмінник. Відмінник. Він з бабусі бере приклад. І каже, його вчителька, отож дітей питав, ким же, хто хоче бути. Дійшли до нього, він каже, я хочу бути банкіром. Ну, сучасний хлопчик. Це сучасний. Ну, а ці такі, віж, цей такий, наче крепкенький, але він невістка з Криму, то він щоліта там у Криму набереться. Здоров'ячка загорить, так приїде, таке ловкесеньке. А ці дітки тут. І хочеться мені тільки щастя і добра дітям. Внучка дуже така рухлива через владу. Вона танцює, вже теж у чорнобрицю вже трохи танцює. Кожен жест, кожен рух. Дорогий мені її. Як прийде, так вона тільки не на ногах ходить, а на руках. Акробатка така. Та кажу, хоч трошки ж поправся. А вона наплягається. І я ще раз кажу, що хочеться побачити дітей і внуків щасливими. Хай же ваша мрія збудеться, Ольго Панасівно. А наша зустріч закінчується. Та залишаються поруч з нами чудові пісні, які сьогодні подарувала нам ця прекрасна українська жінка. У барвисті поля там рідного спепу мелодію дивну для пісні своєї я в серце взяла. Там рідного спепу мелодію дивну для пісні своєї я в серце взяла. Я батькові в поле носила сніданки, рушник розстеляла йому на стерні, а жаєва ревна бі в ті сонячні ранки про матінку землю співали мені. Я серцем горнуся до тебе, мій краю, радію, що доля твоя розцвіла. Дарую вам, люди, на свята й на будні цю пісню, що в степу з дитинства взяла.
дарую вам, люди, на свята й на будні цю пісню, що в степу з дитинства взяла.